В ефірі новини. Дивіться у випуску. Житлові пільги, які надаються з урахуванням доходів громадян. Якою буде погода в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі цього тижня? Як тренуються юні дзюдоїсти в Ізмаїльському палаці спорту? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. 3 січня 2023 року пільги на оплату житлово-комунальних послуг можуть надавати органи Пенсійного фонду України. Які пільги надаються на оплату житлово-комунальних послуг, інформує Пенсійний фонд. Дивіться далі. Віднедавна з питань призначення пільг і субсидій слід звертатися до Пенсійного фонду України. Про житлові пільги, які надаються з урахуванням доходів громадян, інформує ПФУ. Перелік пільг з оплати житлово-комунальних послуг, що надаються з урахуванням доходів, визначено порядком надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. До таких пільг належать, зокрема, пільги для оплати житла, квартирна плата, плата за послуги з утримання будинків і споруд та прибудинків, будинкових територій, управління багатоквартирним будинком, комунальних послуг, централізоване постачання холодної води, централізоване постачання гарячої води, водовідведення, тепло та електропостачання, природний газ, в тому числі транспортування, розподіл та постачання, централізоване опалення, вивезення побутових відходів та пільги з оплати палива та скрапленого газу. Пільги надаються, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї пільговика в розрахунку на одну людину за 6 місяців, що передують місяцю звернення, не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. У 2023 році це 3 760 гривень. Пільга призначається на 12 місяців з місяця, коли таке право виникає. Пільга на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу у грошовій формі з урахуванням середньомісячного доходу надається, зокрема, у розмірі 100% знижки особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та члени сімей померлої особи, яка має особливі заслуги перед батьківщиною, батьки, дружина чи чоловік. Пенсіонерам, які раніше працювали педагогічними, медичними та фармацевтичними працівниками, спеціалістами із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості і селищах міського типу. Особам, які проживають у сільській місцевості та селищах міського типу, які працюють або раніше працювали в музеях, державних та комунальних закладах культури, закладах освіти сфери культури. Також пільга на оплату житлово-комунальних послуг надається у розмірі 50% знижки багатодітним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу, прийомним сім'ям, сім'ям опікунів або піклувальників, батькам та членам сім'ї особи рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків, особам, звільненим зі служби цивільного захисту за віком, через хворобу або за вислугою років, та які стали особами з інвалідністю під час виконання службових обов'язків та члени їх сімей. Дружині або чоловіку померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та опікунам дітей померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Сім'ї, що мають дитину з інвалідністю, учасникам війни, окремим категоріям осіб з числа жертв нацистських переслідувань. 25% знижки надається дітям війни. Якщо дохід сім'ї пільговика перевищує той, що дає право на пільгу, людина, представник пільгової категорії, може звернутися за призначенням житлової субсидії. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. Ізмаїльські патрульні провели акцію «Світло переможе темряву», під час якої роздали пішоходам світловідбивачі та нагадали правила безпечного перетину дороги у темний час доби та в умовах недостатньої видимості. Докладніше дивіться у репортажі. Через масовані обстріли критичної інфраструктури та дефіцит електроенергії в системі в Ізмаїлі, як і в багатьох містах України, в рамках економії відключили вуличне освітлення. У зв'язку з цим зросла кількість ДТП з пішоходами, які у темряві та в умовах недостатньої видимості ніяк не виділяють себе на дорогу. Якщо брати статистику по Україні, то значно зросла кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, а саме наїзд транспортних засобів на пішохода. Це все пов'язано з тим, що пішоходи ігнорують вимоги правил дорожнього руху і не носять світлоповертальний
одяг. Ізмаїльські патрульні днями провели акцію «Світло переможе темряву», під час якої роздали пішоходам світлоповертальні елементи та розповіли про правила безпечного перетину дороги ввечері. І в мирний час правила дорожнього руху нам казали про те, що пішохід в темну пору доби зобов'язаний виділити себе на дорозі, якщо він рухається проїзною частиною або узбіччям, для того, щоб водії могли його бачити. Але зазвичай у нас пішоходи в осінньо-зимовий період полюбляють носити темний одяг. Відповідно до досліджень, пішохід в темному одязі стає помітним для водія на відстані 10-18 метрів. Навіть якщо авто рухатиметься зі швидкістю 50-60 км на годину, його гальмівний шлях у декілька разів більший. Тому патрульні черговий раз нагадали про важливість носіння світлого одягу, а також закликали не ігнорувати правила дорожнього руху, не вибігати різко на дорогу і робити все, щоб водій міг вчасно вас побачити. Якщо люди у нас будуть носити жовтий або світлий одяг, то водій може розгледіти пішохода на відстані до 55 метрів. А якщо дотримуватись правил дорожнього руху і носити світлоповертальний одяг, то пішохода можна буде розгледіти на відстані до 130 метрів. І якою би не була швидкість транспортного засобу, якщо водій уважний на дорозі, він обов'язково встигне загальмувати. Окрім світлого одягу та речей зі світлоповертальними елементами, патрульні радять користуватися флікерами та ліхтарями. Звичайний ліхтарик у рази покращить видимість пішохода на темних вулицях чи пішохідних переходах. Виділяти на дорогах у темний час доби інспектори радять і дітей. Тим паче наразі у продажу є спеціальні дитячі жилети зі світлоповертальними елементами. Ви бачите, що він жовтого кольору, крім того, на ньому нанесено спеціальною фарбою смужки. Цей жилет, якщо його дитина вдягне, можна розгледіти з відстані приблизно 130 метрів. Якщо водій їде містом в темну пору доби зі швидкістю 60-70 км на годину, навіть якщо він і перевищує швидкість, що не дозволено, він встигне побачити ту ж дитину або дорослу людину, якщо вона буде носити світлоповертальний жилет. Більшість ізмальчан розуміють важливість носіння світлоповертального одягу та думають про наслідки, які можуть бути. Кажуть, виділяти себе у темряві потрібно і дорослим, і малим. Останнє час по місту дуже темно, не горить ніде світ, і потрібно його як-то демонструвати, що ви знаходитесь на вулиці, то, що вас видно, і коли їдуть машини, щоб обезопасить дітей, обезопасить себе від аварій лишніх. Це необхідно, я вважаю. Дуже важливо, так як немає освітлення, водителям дуже складно зорієнтуватися, тому дуже допоможе, я думаю, такі світоотражаючі деталі. Був випадок, коли я з дитином ходила по вулиці, і деякі машини їздили до такої, на такій скорості, що чуть не збили нас. Тому ми іноді включаємо фонарик на телефонах і проходимо пішоходи. По-другому ми ніяк не можемо проходити. Патрульна поліція міста Ізмаїл вкотре закликає ізмальчан та гостей міста надівати світлострічку щоразу, як виходите на вулицю в темну годину. І тоді світло обов'язково переможе темряву. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі очікується зниження температури повітря на фоні високого атмосферного тиску. Тиждень розпочався із значного похолодання. Якою буде погода в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі цього тижня, дивіться у сюжеті. В Україні очікується зниження температури повітря на фоні високого атмосферного тиску. До кінця першої декади лютого та на початку другої складуться доволі нестандартні синоптичні умови. Очікується розвиток великої зони високого тиску, витягнутої у широтному напрямку від Азорських островів до Уралу та Західного Сибіру. Подібних характер атмосферних процесів призведе до винесення великих порцій тепла в Арктику, в той час як по всій центральній та особливо південно-східній Європі пошириться холодне та сухе повітря. Тиждень в Україні почався з похолодання. Практично по всій країні очікується мінус. Лише в Одеській області стовпчики термометрів доберуться до нуля. Опади майже припиняться. Сніг очікується тільки в окремих областях на заході та сході. За інформацією синоптиків Дунайської гідрометобсерваторії, до 9 лютого погода в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі залишиться під впливом двох баричних утворень – гребеня антициклону, що розповсюджується з півночі, та улоговини циклону над Малою Азією. Збережеться північний штормовий вітер із поривами до 15-17 метрів на секунду, без істотних опадів, із нічними температурами до 6-8 градусів морозу, вдень до 1 градусу тепла.
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. В Ізмельському палаці спорту проходять тренування з дзюдо для дітей віком від 5 років. Тренує юних дзюдоїстів тренер-викладач Ізмельської дитячо-юнацької спортивної школи Ігор Панасишин. Докладніше розкаже наш кореспондент. В Ізмельському палаці спорту проходять тренування з дзюдо для дітей віком від 5 років. Тренує юних дзюдоїстів тренер-викладач Ізмельської дитячо-юнацької спортивної школи Ігор Панасишин. По секції то у мене цілих 4 групи, в кожній групі від 10 до 15 чоловік, тобто общо сложности около 60 чоловік. Дітей займаються на сьогоднішній день. Дзюдо, як і будь-який вид спорту, має ряд цікавих особливостей. Дзюдо – це не просто боротьба, це філософія, згідно з якою боєць повинен бути наполегливим, мужнім, поважати інших людей. У дзюдо цінуються найкращі якості людини – вічливість, сміливість, рішучість, спостережливість і почуття міри. Займатися дзюдо можна з будь-яким рівнем фізичної підготовки і в будь-якому віці. На відміну від більшості інших видів спорту, дзюдо абсолютно безпечне. У ньому не використовуються больові та інші прийоми, які можуть завдати шкоди здоров'ю людини. І ще одна особливість. Дзюдо полягає у тому, що цей вид боротьби розвиває фізичні здібності і самодисципліну. Завдання боротьби полягає не в тому, щоб перемогти противника фізичною силою, а в тому, щоб позбавити противника точки опори, рівноваги і швидко зреагувати, взяти перевагу, використовувати силу супротивника в своїх цілях. За словами тренера Ігоря Панасишина, наразі юні дзюдоїсти готуються до турніру, який проходитиме у Палаці спорту, а також планують спортивний візит до Молдови. Ближайші наші соревнования це будуть іменно в як турнір, не знаю, в Молдові. На этот місяць у нас заплановано ще соревнования. Здесь вони будуть проходити в этом помещении 18 февраля. Будуть участвовать старша возрастна група. Я думаю, что будет красивая абсолютная категория, там, где собраны ребята постарше 14-15 лет. Будет, я надеюсь, будет красивая борьба и схватки интересные. Підготовку до турнірів дзюдоїсти проходять в Ізмельському палаці спорту, де є спеціальна зала для дзюдо, розповідає Ігор Панасишин. Условия, скажу, как бы поинтереснее, чем где-либо, потому что зал большой, просторный, светлый. Для многих очень удобное расположение, потому что основная масса детей как бы живут в этом жилом секторе. Мы довольны, родители довольны. Катерина Косильова, Наталя Маленко для програми новин. 7 лютого в світі відзначають День безпечного інтернету. В Ізмаїлі на базі самоорганізуючого учнівського простору відбувся освітній захід, присвячений безпечній поведінці дітей в інтернеті. Тимчасово виконуючи обов'язки начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Одеській області, старший лейтенант поліції Надія Роздай-Біда поспілкувалася з дітьми про те, що можна та чого ніколи не слід робити в інтернеті. Зокрема, інспекторка нагадала присутнім загальні правила безпеки поведінки дітей під час різних ситуацій. Патрульні поліцейські заздалегідь підготували роздаткові матеріали з теми, які залишили дітям у якості нагадування актуальних правил та переліку найбільших помилок під час взаємодії в інтернеті. Команда Ізмаїльської ДЮСШ, тренер Сергій Райлян, завоювала кубок за волю та перемогу на чемпіонаті України з футзалу серед юнацьких команд сезону 2022-2023. Змагання проходили у Львові з 30 січня по 2 лютого. Вихованці Ізмаїльської ДЮСШ виборювали перемогу в групі Б, до якої потрапили також юні футболісти Житомира, Луцька та Дніпра. Вітаємо наших переможців та сподіваємось на нашу велику перемогу у війні, яку розв'язали проти України російські окупанти. Наша воля до перемоги непереможна. Днями в Ізмаїлі відбулося резонансне затримання. Під час одержання 150 тисяч гривень хабара на місці злочину затримали заступника командира по роботі з особовим складом військової частини 3058 Національної гвардії України. Майор вимагав близько 1 мільйона гривень від вдови загиблого на війні нацгвардійця з Ізмаїла за те, щоб жінка змогла оформити грошову допомогу, гарантовану державою родині військовослужбовця. Південне Одеське територіальне управління Нацгвардії надало офіційний коментар щодо подій
події, яка сталася. Цитуємо. Обвинувачену особу відсторонено від виконання службових обов'язків та обрано запобіжний захід тримання під вартою. За результатами слідства винні будуть притягнуті до відповідальності згідно з чинним законодавством. З боку командування Південного Одеського територіального управління Національної гвардії України докладається максимум зусиль щодо недопущення надалі подібних ганебних дій з боку військовослужбовців. Наразі триває досудове розслідування. А зараз міжнародні новини. На більшій частині півдня Туреччини і півночі Сирії всю ніч тривала рятувальна операція після двох потужних землетрусів, унаслідок яких загинуло понад 5 тисяч осіб. За даними рятувальників, кількість жертв у Туреччині до ранку вівторка зросла до 3419 осіб. Ще 20534 особи дістали пораненням. Унаслідок землетрусів 5775 будівель обвалилися. У сусідній Сирії загинули щонайменше 1602 людини. Згідно з новими підрахунками, загальна кількість загиблих перевищила 5 тисяч осіб. Загалом, за оцінками ВООЗ, стихія могла торкнутися 23 мільйонів осіб, які проживають на постраждалій території. За даними геологічної служби США, підземні поштовхи магнітудою 5,5 сталися на глибині 10 кілометрів поблизу міста Голбасім. Європейсько-середземноморський сейсмологічний центр оцінив магнітуду землетрусу в 5,6. Усю ніч тривала рятувальна операція з пошуку людей, які опинилися під завалами після обвалення тисяч будівель в обох країнах. За даними турецького управління по боротьбі зі стихійними лихами та надзвичайними ситуаціями, у постраждалих районах уже працюють понад 24 тисячі рятувальників. Цього ж дня близько 3 години в Румунії сталося 5 землетрусів. Як повідомляє місцеве видання, землетрус було зареєстровано на глибині 23 кілометри поблизу Бухареста, Бреїли, Брашова, Галаца та Плоєшті. Пізніше в тому ж районі було зафіксовано 4 повторні поштовхи. Ще 3 землетруси сталися на глибині 17 кілометрів. П'ятий землетрус стався близько 5 години на глибині 21 кілометр. За часом землетруси збіглися із землетрусом у Туреччині. Однак, як пояснив генеральний директор Національного інституту досліджень і розвитку фізики землі Костянтин Іонеску, між цими подіями немає зв'язку. Він також не виключив можливість повторних землетрусів. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра – дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 65 копійок, продати за 40 гривень 28 копійок. Євро купівля – 42 гривні 54 копійки, продаж – 43 гривні 34 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 8 лютого в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, вночі без істотних опадів, вранці та в першій половині дня невеликий сніг. Вітер північний 9-14 метрів на секунду, всередині ночі та дня пориви 15 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу, вдень 0-2 градуси морозу. В Одесі хмарно, невеликий сніг, вітер змінних напрямків 4-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень 3-5 градусів морозу. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ismail.tv.com, а також у YouTube-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.